Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 квітня. Сьогодні у випуску. Визнали винним, але не притягнули до відповідальності. Суд завершив розгляд справи мера. На сесії міськради фракція «Батьківщина» виключила зі своїх лав двох депутатів. Охтирчани отримують понад 1,5 мільйона гривень від обласної влади для подолання наслідків повені. Визнали винним, але не притягнули до відповідальності. Зарічний суд виніс рішення щодо правопорушення Олександра Лисенка, пов'язаного з корупцією. Міський голова діє в умовах реального конфлікту інтересів, голосуючи за збільшення своєї премії до 300%. Але дисциплінарні стягнення не можуть бути накладені, оскільки тримісячний срок притягнення до відповідальності минув. 22 лютого 2017 року Олександр Лисенко не заявив про конфлікт інтересів і взяв участь у голосуванні міської ради за підвищення власної премії до 300%. Працівники Департаменту захисту економіки Нацполіції склали та направили до суду протокол про адміністративне правопорушення. Зарічний суд розглядає справу із січня 2018-го. У Лисенка Олександра Миколаївича в будь-якому випадку був відсутній корисний мотив, і як він надавав пояснення в судовому засіданні, грошові кошти, які він отримував від преміювання його, він направляв в повному обсязі на нужди благодійних організацій, а також тих організацій, які опікуються питаннями, пов'язаними з забезпеченням військовослужбовців, які несуть службу в зв'язку з антитерористичною операцією. Прокурор наголошує, у яких цілях Олександр Лисенко використовував премію, неважливо, оскільки суд розглядає порушення, передбачені антикорупційним законодавством, тобто дії в умовах конфлікту приватних та представницьких інтересів. Встановлено, що саме його голос став вирішальним при прийнятті рішення про надання грошової премії. Крім того, звертаю увагу суду на те, що цей конфлікт інтересів не потенційний, а саме реальний. Згідно з протоколу засідання 21-ї сесії Сумської міської ради від 22.02.17 у голосуванні брало участь 32 депутати, з них один міський голова не голосував за дане рішення 10. За прийняття рішення було проголосовано 22 особами, з яким вирішальним голосом для прийняття рішення саме був голос Лисенка Олександра Миколаївича. Прокурор просить визнати Олександра Лисенка винним у вчиненні правопорушення, пов'язаного з корупцією, та стягнути з нього штраф у розмірі 6800 гривень. Мер та його адвокати мають іншу думку. Премія входить до змісту заробітної плати, що є конституційним правом громадянина, яке закріплене в Конституції, бо кожна особа має право на оплату праці. Яка пряма дія між наслідками прийняття даного рішення? Її немає. Чому? Тому що не обов'язково було, і це вже можете подивитися на правильність складання самого протоколу представникам НАЗК. Не було прямої дії, вона не є. Це рішення не є обов'язковим до кінцевого результату, який відбувся. Якби була інша ситуація, ну я зараз не хочу, я думаю, вони вже це знають самі, що ну, не вийшло, як кажуть. Да? Я вважаю, що в даному випадку в діях Олександра Миколаївича взагалі відсутній склад адміністративних правопорушень, які йому інкримінують. Але на речі кімнаті я прошу також дослідити питання застосування статті 38 щодо можливості закриття провадження у зв'язку зі спливом строку притягнення до відповідальності. Суд встановив, міський голова діє в умовах реального конфлікту інтересів, голосуючи за підвищення власної премії у лютому 2017-го. Сумський міський голова Лисенко вчинив адміністративні правопорушення, передбачені частиною 1, частиною 2 статті 172 з позначкою 7 КУПАП. В той же час, згідно частини 3 статті 38 КУПАП, адміністративне стягнення за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше 2 років з дня вчинення. Датою виявлення правопорушення вважається 16 січня, коли й був складений протокол. Тримісячний термін минув 16 квітня. Тому суд визнає Лисенка винним, але закриває провадження у справі.
На даний час Лисенко Олександр Миколайович є невинним у вчиненні, оскільки, по-перше, постанова суду не набрала законної сили, вона не бере тільки відповідно до вимог закону. По-друге, як зазначено в відповідній постанові, провадження у справі закрито. Якщо провадження у справі закрито і адміністративне стягнення не накладено, то особа фактично є такою, що не притягнута до адміністративної відповідальності. Нагадаємо, суд призупиняв розгляд справи на час лікарняного міського голови, який тривав з 26 лютого до 13 квітня. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Міський голова на суд не з'явився, бо в цей час був присутній на сесії міськради, де фракція «Батьківщина» виключила зі своїх лав Валерія Заїку та Ольгу Фірсову. Причиною стало порушення партійної дисципліни та підрив авторитету політичної сили. Крім того, під час сесії обранці підтримали вимоги чорнобильців щодо підвищення пенсій і спрямували відповідне звернення до уряду. Яким був сесійний день – у наступному сюжеті. Сесія починається із виступу народного депутата України від фракції «Батьківщина» Івана Крулька, який перебуває з візитом в обласному центрі. Обранець задоволений тим, як місто розвивається під керівництвом його однопартійця Олександра Лисенка. Одним із прикладів ефективної роботи міської влади називає стан доріг. Дуже різко відрізняється, до речі, стан дорожнього покриття і доріг в місті Суми і в Сумській області. Це просто, знаєте, дві великі різниці, як кажуть в Одесі. І насправді те, що ви знаходите такі можливості, тут, мабуть, дяка і треба відмітити і Сумську міську раду, яка голосує за це, і те, що міський голова на своєму місці це робить, я хотів би подякувати, але дуже відрізняється від того, що є по області. Крім того, говорить нардеп, є співпраця керівництва міста із парламентом, завдяки чому вирішили проблему газового монополіста, який відмовлявся встановлювати індивідуальні прилади обліку. Сподівається, що також подолають проблему утримання освітніх та медичних закладів. Ця проблема є і в Сумах. Недофінансування по цьому року десь 30 мільйонів гривнів, яких треба десь знаходити, а їх немає. Тому я сьогодні прийняв звернення, яке було прийнято на сесії Сумської міської ради минулого разу, і взяв його в роботу, і обов'язково це питання підніму на рівні Верховної Ради під час години запитань до уряду і під час внесення пропозицій до закону про державний бюджет. Дякую міськраді за підтримку, командир 27-ї реактивної артбригади. Днями, говорить, було відкрито казарму для першої мотопіхотної роти. Подякую вам щиро. Ну і я голові, з вашого дозволу, в музеї. Ну і наш малий бойовий прапор. На трибуну з офіційною заявою від фракції ВО «Батьківщина» виходить її керівник. Повідомляє про виключення з лав партії та фракції двох депутатів. За систематичне порушення партійної дисципліни, за невиконання доручень партії та дії, спрямовані на підрив авторитету партійної організації, бюро Сумської міської партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» постановило виключити із рядів партії Заїку Валерія Івановича та Фірсову Ольгу Васильівну. Вже безпартійний та позафракційний депутат Валерій Заїка коментує таке рішення. Якщо я викривав корупційні схеми в місті Суми, що стосується дерибану землі, що стосується дерибану комайна, це ви вважаєте за порушення партійної дисципліни. За те, що депутат Заїка бореться з безпреділом в місті Суми, виключили мене з фракції, це ваше обличчя, в першу чергу, як голови обласної партійної організації. Я вважаю, можливо, я помиляюся, думаю так, що Всеукраїнська об'єднана батьківщина в місті Суми нічим не краще за партії регіонів. Черга дійшла до депутатських запитів. У фракції «Опозиційний блок» вважає, що слід скористатися новим законом, який дозволяє заборону торгівлі алкоголем в нічний час. Пропонують обмеження з 22 до 10 години. Якщо ми хочемо, щоб все-таки зменшити потреблення алкоголя, то, я думаю, чоловік має йти на роботу і не отримати можливості купити десь собі на похмело. Через розбиту дорогу страждають мешканці багатоповерхівок та приватних будинків на вулиці Ремісничій, говорить депутат від БПП «Солідарність». Вони, Олександр Миколайович, до нас вже 3 роки звертаються. Оце такий стан покриття і тротуару, і цілому дороги. Ви їм обіцяли, до речі, 2 роки назад, що ви це зробите. І ми спільно з вами, всім депутатським корпусом голосували за запити за ці. Депутати приступають до розгляду питань порядку денного. Перше – звернення до прем'єр-міністра України стосовно підвищення пенсій чорнобильцям. Останній раз постановою Кабінету міністрів
від 17.11.17 року було збільшення розмір пенсії ліквідаторам, але не всім, а лише тим, які перебували на строковій військовій службі. І це стало дискримінаційним для всіх інших інвалідів-ліквідаторів. Підтримку чорнобильцям цього тижня пообіцяв міський голова, тому просить депутатів проголосувати «за», але голосів бракує. Я можу ругатися матом в таких случаях і буду прав. Ну, шановні, ну що за ерунда? Зайдьте, будь ласка, на місця. Люди прийшли до вас, звертаються, виходите, ляси точите. З другої спроби звернення все ж приймається. Тому я думаю, якщо так всі міські ради, всі обласні ради будуть звертатися щодо вашого соціального забезпечення, то я думаю, дане питання будуть на державному рівні більш вирішуватися. Але я рекомендую вам це зробити на обласній сесії також. Ще одне звернення до Верховної Ради просить підтримати фракція ВО «Свобода». Йдеться про ухвалення антиолігархічного пакету докорінних перетворень. Цей пакет передбачає внесення змін до низки законів і покликаний ліквідувати олігархічну модель економіки. Наша фракція за це звернення голосувати не буде, оскільки воно містить посилання на законопроект про заборону торгівлі землею. Наша фракція підтримує створення ринку землі, тому за цей проект рішення голосувати не буде. Земля – це власність нації, переконані автори звернення, але все ж погоджуються прибрати спірний пункт. Щоправда, голосів на підтримку проекту рішення не вистачає. Наступне питання – зміни до бюджету. Виникає дискусія стосовно фінансування спеціалізованої школи номер 29. Педагоги просять додаткових коштів, посилаючись на відсутність державного фінансування. Але не всі депутати з цим погоджуються. Компроміс все ж знаходять. Питання шкіл розглядатиметься на позачерговій сесії. Голова фракції «Опозиційний блок» переконаний, ситуація, що склалася, свідчить про відсутність у міської влади розуміння, куди і як рухатися далі. Потому что большинство, так называемой демократической большинства, да, это 38 депутатов плюс мирские голова, в 2014 году выбрала для сумчан наше капиталистическое будущее, отказавшись от социального государства, отказавшись от того, как вообще формировалась работа в городе и все остальное. Да. А на сегодняшней сессии они хотят голосовать за те вопросы, чтобы вернуть управление города в ручном режиме. То есть мало того, что в ручном режиме, но еще проголосовать, отказаться от вопросов, которые их рекомендует Европа. Как нужно управлять городом, как нужно вести капиталистическое хозяйство. То есть они хотят жить при капитализме, а управлять как при социализме. Після обідньої перерви депутати слухають звіт директора КП «Електроавтотранс», але не можуть дати йому оцінку. Пропозиція прийняти інформацію до відома також не збирає необхідної кількості голосів. Обранці розглядають ще низку питань порядку денного, після чого міський голова закриває перше пленарне засідання. Наступне, за його словами, відбудеться 3 травня. Дмитро Сяманенко, Валерій Коваленко, АТВ. В Охтирці відбулася виїзна робоча нарада при голові Сумської облдержадміністрації, метою якої було опрацювати актуальні проблеми громади Тростянецького, Великописарівського та Охтирського районів. У форматі робочих кущових нарад облдержадміністрація збирає райони вже вдруге. Місяць тому питання вирішували спільно з Сумським, Краснопільським, Недригалівським і Лебединським районами. Почути думку сільських голів для нас є дуже важливим. З огляду на те, що сільські голови говорять про реальні проблеми, ті, які є у них зараз. Сьогодні, знову ж таки, буде доручення, щоб всі голови райдержадміністрації зібрали подібні проблемні питання по своїх районах, а потім на колегії ми вже почуємо конкретні пропозиції від профільних департаментів, що треба конкретно зробити, щоб ці питання були вирішені. Серед основних питань – порядок реалізації програм розвитку аграрного сектору, підтримки малого і середнього бізнесу, а також земельні проблеми. Селищних голів найбільше цікавить останнє. Саме тут виникає більшість правових колізій. Якщо на території сільської ради 142 гектари проєктів елементів, зрозуміло, ніхто не хоче вкладати договори про сільської ради. І на другий день прокуратура присилає запит. Що з цим робити? Це добре, коли вони всі ці проєктні елементи використовуються одним цільним масивом і одним підприємством. І у сільських радах є книги реєстрації, ніхто їх не відміняв, вони діють. Питання ваше дуже доречне, але, на жаль, законодавчо воно настільки не врегульовано. І з цього питання треба вносити зміни до законодавства. Особлива увага приділяється розвитку органічного землеробства у природно-ландшафтних парках.
оскільки тут можна вести окремі види господарчої діяльності, отримуючи продукцію, що має високий попит на європейському ринку. Можна використовувати також і землі природно-заповідного фонду для того, щоб ввести органічний напрямок діяльності. Сертифікація підтримується з обласного бюджету, відшкодовується 75% затрат, пов'язаних із цією процедурою. Під час наради також говорять про подолання наслідків повені в Охтирці. Розлив води наніс приватним домогосподарствам і підприємствам міста близько 23 мільйонів гривень збитків. Посадовці пояснюють причини надзвичайної ситуації. На території Сумської області майже ніхто не займався такими речами, як рекреаційні зони. Це зони і прибережно-захисні смуги вдоль річок. Я вже не кажу за малі річки. У нас практично не ведеться робота, тільки, по-перше, в цьому році виділені кошти для проведення проєктної роботи по рекреаційній зоні в межах Сеймського парку для ріки Сейм. Як на мене, основною причиною, основною складовою оцих нанесених збитків є те, про що казав пан Кривозуб. Це безгосподарність деяких водних об'єктів. Якби було проведено нормальне регулювання рівня води, споруда, водна споруда прийняла б цю воду, і наслідки були б набагато менші, якби або взагалі б не було наслідків. Губернатор попереджає, винні персонально відповідатимуть за таку безгосподарність. Охтирчани натомість отримають понад 1,5 мільйона гривень від обласної влади для подолання наслідків повені. Треба не уникати відповідальності, а враховуючи, що є фінансування, також співпрацювати із Держводзводством в цьому плані і просити допомоги щодо фінансування, в тому числі з обласного фонду. Подібні виїзні наради, говорять посадовці, будуть відбуватися по всій області. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Реформування первинної ланки медицини та нестача фахівців у районах. Такі питання обговорили на черговій сесії Кролевецької районної ради. До заходу долучився депутат обласної ради, почесний громадянин Кролевеччини Володимир Горох. Обласна лікарня, яку він очолює, підтримує медичні заклади району, проводить виїзди у села, де за допомогою сучасного обладнання проводить обстеження та надає консультації. А розпочався візит на Кролевеччину із відвідин місцевого реабілітаційного центру. Кролевецький реабілітаційний центр працює вже 14 років. Щорічно оздоровлення у закладі проходять близько 50 вихованців. Переважно це діти та молодь із психічними розладами, захворюваннями нервової системи, аутизмом. У центрі займаються як жителі Кролевця, так і діти із сусідніх сіл. Адже у районі це єдиний реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю. Займаються педагоги. У нас два педагоги працюють в центрі, надаються послуги соціальної реабілітації, педагогічна корекція, арт-терапія, каскотерапія. Є у нас фізреабілітолог, який надає послуги фізреабілітації, лікувального масажу, механотерапії. Для вихованців центру створені усі необхідні умови, говорять вихователі. Є ігрова кімната, зала для занять, а також сенсорна кімната. Використовуючи спеціальні м'які меблі, декоративні світлові панелі та музичний супровід, психологи проводять заняття із дітьми. Нещодавно у закладі зробили ремонт, поповнили базу дидактичних матеріалів та іграшок. Тепер візьмуться за ігрові майданчики на вулиці. Матеріали для ремонту отримують у подарунок від свого колеги. Це для них друга сім'я, і вони разом з колективом викладачів, вихователів, разом з батьками, як уже сказали, наскільки вони змістовно і продуктивно проводять і дозвілля. Максимально іде соціальна адаптація, але плюс ще до того, що в цей час батьки цих дітей можуть теж продуктивно працювати, по крайній мірі забезпечувати сім'ю і не відволікаються на постійний догляд за такою категорією дітей. Це велика, на мій погляд, благородна справа. Підтримки та консультації потребують і дорослі люди. Аби вислухати та надати фахові консультації, Володимир Горох проводить прийом громадян не лише на своєму робочому місці, а й в районі. Люди звертаються і як до депутата, і як до лікаря. Я вважаю, що це дуже позитивно і цінно і для людей, і гарно, тому що я вже сьогодні це третє. Сільська мережа не забезпечена лікарями, у першу чергу на первинній ланці. Тож консультації та діагностику проводять фахівці із обласного центру. За минулий рік завдяки таким виїздам було обстежено понад 3 тисячі жителів району.
За минулий рік, за 2017 рік, було 11 виїздів обласних спеціалістів, які надавали консультативну допомогу. Також виїжджала пересувна лабораторія, яка проводила як і аналізи проводили, так і проводилися УЗД-обстеження щитоподібної залози, органів черевної порожнини. Крім виїздів, консультації проводять і у телефонному режимі. Саме про механізми подальшої взаємодопомоги, а також реформування медичної галузі, говорили на сесії районної ради. Саме цих вузьких спеціалістів, які сьогодні так потребуємо, сьогодні не вистачає. Або якщо є ці спеціалісти, то вони спеціалісти в одній особі. І виходить ситуація, що дійсно, коли людина або відпустить, або на курсах, то зовсім фахівця немає. І тому ми залучаємо і до цієї роботи фахівців із сусідніх районів, але велику допомогу в цьому плані нам надає обласна лікарня. Ми координуємо ці дії, і коли нам потрібно цей фахівець, підбираємо відповідних хворих і запрошуємо фахівців. Вони нам в цьому плані допомагають. Важливе питання, яке обговорюють депутати – виплата заробітної плати медикам. Хотілося, щоб все-таки ті проблеми, які є, обговорювалися і вирішувалися в робочих кабінетах, а не виносились на розсуд людей. Питання оздоровлення, фінансування заробітних плат по охороні здоров'я. До речі, ми в цьому бюджеті, які зміни ми плануємо, передбачаємо порядка 940 тисяч виділити на покриття незабезпеченості по заробітній платі працівникам охорони здоров'я. І за півріч, я думаю, у нас тих недоречностей не буде. Крім реформування медичної сфери, підіймають питання змін у системі освіти. У цьому році стартує проєкт «Нова українська школа», тож освітяни на місцях мають бути підготовані. А матеріальне забезпечення шкіл – відповідати усім вимогам нової системи. Якщо буде вирішено матеріально-технічна база, ці питання, то я думаю, подальше реформа освіти і охорони здоров'я, вони будуть йти в ногу з часом і буде все це направлено на якість медичної допомоги. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Чотирьох злочинців, які минулого року викрали фуру із відеотехнікою майже на 6 мільйонів гривень, затримала сумська поліція. В результаті спецоперації у фігурантів вилучили частину викрадених телевізорів, планшетів, транспортні засоби, а також 26 тисяч доларів. Організатором виявився житель Чернігівської області, раніше судимий. На території Київської, Чернігівської, Сумської області, Вінницької було проведено 20 обшуків, в результаті яких було вилучено частина викрадена майна, майно, яке злочинці придбали за рахунок реалізації викраденого, також частина документації і інші докази, які підтверджують їх причетність до вчинення цього злочину. Затримано 4 особи. Ми зараз звертаємося до суду з клопотаннями про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Тридцять п'ять учасників із Полтави, Києва, Чернігівської, Хмельницької та Сумської областей. Усіх разом зібрав турніри з боксу «Мужність». Захід вже шостий рік поспіль проводить боксерський клуб «Суми Бокс». Зліва поки. Звуки ударів і гучні настанови від тренерів. Спортивна зала – наче один гігантський вулик. Попереду у хлопців фінальні поєдинки. Активну участь у них беруть і столичні гості. У першому двобої перемогу здобуває киянин Андрій Мічуда. Сума – хороший город, суперники теж хороші. Усовершенствуватися і отримати опит, коректувати свої помилки. За досвідом і новими боксерськими враженнями на турнір щороку приїздять учасники з усієї України. Цьогоріч це понад 100 спортсменів. Город Київ, Чернігівська область, Полтавська область, Хмельницька область і Ровенська область. Ну, звісно, Сумщина вся представлена на цих соревнованнях. Організатори провели, організували все на вищому рівні. Приїжджим учасникам зробили безплатне проживання, деяким навіть оплатили дорогу. Ну, все довольні, сказали, в следующий раз ще під'їдемо. Дуже хороший турнір, дуже чувствується підготовка така, і представництво і Київ, і Полтава, і Нежин. Ну, а я тут, у мене внук 9 років.
вийшов в фінал. На ринзі юнаки 2002, 2003 і 5 років народження. Всі бої конкурентні, а відтак безкомпромісні і цікаві для глядачів. Яскравий бокс продемонстрував і Артем Корінєєв. Підопічний Михайла Гречки здобуває у бою проти киянина впевнену перемогу. Тренувався, щоб побідити. Дякую тренеру, всім, хто мене підтримував. Головне – упорство, тренувки і все. Що саме потрібно, аби здолати суперника, точно знають і глухівські атлети. В боксі головне, звісно, характер, виступити, не здаватися ніколи. Техніка, воля к победі. Спочатку перший мій бой я дуже сильно хвилювався, але потім мені папа пояснив, що на рингі ти повинен достойно відбоксувати. Яка тобі різниця, виграєш ти чи проіграєш? Але треба виграти, звісно, і добре відбоксувати. Так що ніколи не бійтеся своїх суперників. Захід, що згуртовує навколо себе любителів популярного спорту, вже шостий рік проводить боксерський клуб «Суми Бокс». І другий рік турнір проходить під назвою «Мужність». Впродовж кількох змагальних днів між його учасниками розіграні 30 нагород. За результатами турніру кращі представники Сумщини поїдуть на чемпіонат України в Умані. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Натхнення, молодість, краса. Студенти та викладачі Сумського вищого училища культури імені Бортнянського представили для глядачів свої творчі досягнення за минулий рік. Хори, оркестри, ансамблі та вокалісти підкорювали сцену театру імені Щепкіна. До академічного театру імені Щепкіна поспішають глядачі. Студентки училища у традиційному українському вбранні радо зустрічають гостей. У фоє розмістилася виставка творчих робіт відділу декоративно-прикладного мистецтва. Рушники. Ми працюємо на другому курсі, також десь півроку. Також багато глиняних робіт виставлено, гончарних. Ми спеціалізуємося на різних галузях декоративно-прикладного мистецтва. Тобто ми робимо все, і це розвиває нас як творчих людей. До початку концерту лічені хвилини. Студентів переповнює хвилювання, адже представляти «Альма-Матер» для них відповідальна місія. Кропітка праця сьогодні для нас. Цей дуже концерт відповідальний для всіх нас. Ми всі робимо одну справу, одне діло. Хочемо вам показати безліч номерів, наші таланти, наші вміння, які ми навчаємося тут. Дуже багато зустрічались для того, щоб все це працювати, щоб зігратися. Дуже багато працювали над собою віддільно і взагалі всі колективами. У залі театру «Аншлаг» хори, оркестри, ансамблі та вокалісти демонструють на сцені свою майстерність. Училище творчо звітує вже 21 рік поспіль. Щоразу готують нову концертну програму та костюми. По-перше, у нас живий звук. Це наш бренд, це наша гордість. В сучасному світі таке рідко відбувається. У нас весь звук на наших концертах живий. Це головне. Ми представляємо оркестр, оркестр народних інструментів, народний оркестр духових інструментів, симфонічний оркестр, естрадно-симфонічний оркестр, академічний хор училища, хор народної пісні, ансамблі, інструментальні, вокальні і кожні з новими композиціями щороку. Тому що ми, ну, творчість мистецтва, як відомо, воно безмежне, і можна вдосконалюватись безмежно, і планку піднімати, як я кажу, до небес. Слова вдячності та щирі побажання лунають від гостей. Самий навчальний заклад, він, можна сказати, як візитівка нашого міста, тому що багато ми з ними працюємо, роками вже, ми з ними були і в закордонній поїздці. І їм можна сказати лише дякую за те, що вони пропагують наше місто і для наших містян. І в області, ми, звичайно, за межами нашої країни. І я б сказав би так тримати. Сьогодні хочеться сказати великі слова вдячності.
нашому училищу, яке завжди є у нас на передовій, коли потрібно проводити якісь заходи в Сумах, в області. Колектив, який завжди підтримує всі ті ініціативи, які започатковує управління культури. І я сьогодні від щирого серця їх вітаю з їхнім творчим звітом і очікуємо шикарнішу концертну програму, тому що іншої училища не буває. Діляться емоціями і випускники училища. Враження, захват, це щось нове, тому що такі концерти рідко бувають. От раз в год училище показує. Тому ми з удовольствием чекали і прийшли. Хоч ми і пішли не по той далі професії, але все одно в душі залишилась музика навсегди. Тут живе і залишилась, і це прекрасно. За подароване свято глядачі віддячують бурхливими оплесками, а це найвища оцінка для закладу культури. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.